Дорогенькі слухачі і глядачі Еммануїла, ми живемо в непростий час, але люди на земній кулі ніколи не жили в простий час. І тому боріться, щоб жити, і живіть, щоб боротися. В цьому щастя. Це не значить, що ви повинні бути геркулесами. Тримайте руку на Святій Біблії і любіть Господа Ісуса Христа всіма своїми силами і всім своїм серцем. Уявіть Його живого, притуліть Його до себе, ви відчуєте Його тепло. Хай всемилостивий Господь буде з вами. Додаток Світлого Радіо Еммануїл тепер є на App Store і Google Play. Завантажуйте додаток для смартфонів і планшетів, і Світле Радіо буде завжди поруч.